На нічних гонщиків правила дорожнього руху поширюються лише частково. Дрифтери, які все літо не дають спати одеситам та гостям міста, потрапляють у поле зору патрульної поліції лише у тому випадку, якщо роблять свої трюки на проїжджій частині. А ось якщо лихачі дрифтують, наприклад, на широких парковках облдержадміністрації або великих торгівельних центрів, то патрульні максимум можуть зробити їм зауваження. Нагадаю, що в законодавстві не передбачено такого терміну, такого порушення, як дрифт. Тому, якщо водій порушує правила дорожнього руху, а в більшості випадків вони під час цих маневрів порушують правила руху по смугах, маневрування, проїзд перехрест, подвійну суцільну смугу. Саме за ці порушення водії отримують штрафні санкції. А щодо шуму, який вони створюють під час руху, на жаль, ми не маємо змоги перевіряти технічний стан автівок. Тому ми можемо тільки попередити. До слова, саме шум – головна претензія до дрифтерів з боку жителів центру та спальних районів. Звуки мотора та різкого гальмування спрацьовують краще за будь-який будильник. Погано тільки що у першій годині ночі. Поки що ми знаємо, що є такий проєкт, який повинен бути вже в роботі. Це перевірка спеціальні автівки, які перевіряють шум, який видає автівка або мотоцикл, і тоді до водія будуть прийматися заходи. Але це не патрульний поліцейський, зараз це розглядається питання. Якщо це вже почне працювати, тоді в місті вночі буде більш порядку і більше тиші.